Доброго ранку! Ви на каналі Ніна From Київ. Сьогодні я пропоную вам сплести кошик в техніці макраме. Для багатьох це досить відома техніка, і гадаю, кожен може впоратись з такою простою роботою і мати для себе дивовижний кошик. Кошик, який ви зможете зробити власноруч. Ну і безумовно, для плетіння такої краси потрібна мотузка. В мене бавовняний шнур 5 мм. Спочатку треба підготувати цю мотузку, одразу відміряю і нарізаю довжини. Такий шнур, він трошки розпускається, тож рекомендую на кінчиках з обох сторін зав'язати вузлики. Таким чином потрібно 4 штуки по 160 см, 4 штуки по 190 см і 32 відрізки по 150 см. Зараз ви можете зупинити екран і це все ретельно роздивитись. Складаю навпіл 2 мотузки по 160 см, і це місце, середину відрізку, саме це місце закріплюю цю точку на столі. Дуже зручно це зробити булавками. Фіксую шнур, це серединка цих відрізків. Так само складаю навпіл 2 шнура по 190 см. І теж закріплюю по обом сторонам. Для надійності, щоб шнури не хитались, були разом, це місце фіксую прищіпкою. Важливо все одразу закріпити надійно, щоб плести було зручно. І дивіться, що в мене виходить. Посередині в мене 2 шнури по 160 см, а з двох боків по 190 см, але закріплені за середину. Тепер дивіться, центральні 2 мотузки будуть зараз нерухомі. Щоб вони не зсовувались, я до них чіпляю обтяжування. В мене для цього куклюшки. Можна прив'язати шпульки. До речі, можна взагалі цього не робити. Я просто показую, як зручніше плести. Ці 2 центральні мотузки будуть отак от звисати. До речі, я плету на дошці для прасування. Саме на неї я це все і влаштувала. Отак будуть звисати ці коклюшки, будуть натягувати мені центральний шнур. І тепер починаю плести. Як я вже сказала, 2 центральні мотузки лишаються нерухомими, а бічні мотузки заплетаю в вузол. Тобто заводжу праву мотузку під ці 2 нерухомі шнури, а ліву на 2 нерухомі шнури. І просовую кінці в петлі, які утворились. З обох кінців мотузки затягую. І так роблю постійно. Тобто, починаючи кожен ряд, правий шнур закладаю під низ центральних мотузок, а лівий нагору, зверху цих мотузок. І утворюється така спіралька. Виходить такий закручений візерунок. І коли вже сплетено 10 рядів, їх дуже зручно можна полічити. Знімаю все це з фіксації і розгортаю в іншу сторону. Для того, щоб з центру продовжити плести в іншу сторону. Щоб ручка була симетрична. Туди 10 рядів і сюди зараз буде 10 рядів. Точно так фіксую і плету ще 10 рядів. Тобто ви вже здогадали, що це ручка для кошика. Загалом тут буде 20 рядів, якщо полічити повністю. І ось дивіться, дуже зручно плести і доволі таки швидко, коли ці 2 мотузки натягнуті, коли я їх обтяжую. Дивіться, чудово вони тримаються. І мотузку завожу постійно, закладаю з правої сторони. Якщо вам зручно, можете це зробити тільки з лівої. І саме таким чином утворюється такий правобічний вузол, який постійно
закручується і утворюються такі спіралі. Ручка для кошика сплетена, знімаю з фіксації. Дивіться, яка чудова закручена ручка. Якщо полічити рядочки, 20 рядочків повинно бути. І так треба зробити 2 ручки. В мене лишилось ще 2 шнури по 160 см і 2 по 190 см. З них я теж саме роблю таку ж саму процедуру. Тобто вже сплетено 2 ручки. Тепер беру 2 мотузки по 150 см, згорнула їх навпіл, це середина шнура. І за це місце закріплюю верхівки. На столі закріплюю булавками. Плету плоский вузол. 2 центральні шнури лишаються нерухомими, працюю тільки з бічними. Тобто заводжу праву мотузку під ці 2 нерухомі шнури, а ліву на 2 нерухомі шнури і просовую кінці в петлі, які утворились. З обох кінців мотузки затягую, а от другий вузол навпаки. Праву мотузку зверху накладаю, а ліву заводжу знизу. З мотузки утворились петлі, в них і просовую кінці мотузки. Затягую. Це і є квадратний плоский вузол. Саме з таких вузликів буде сплетен цей кошик. Трошки затягую центральні мотузки. Дивіться, ось такий квадратний візерунок виходить. І таких заготовок треба зробити 8 штук. Тепер кріпимо ту заготовку, яка була з ручкою на столі. Саме таким чином все прикріплюю булавками. Збираю докупи шнури, які підготувала. В центрі поміж згином ручки один сплетений сегмент квадратного вузла. Всі деталі, пучки кріплю в одну лінію. Зліва, справа, зліва, справа від ручки. І таким чином виходить, що зліва в мене буде 3 заготовлених пучка, а справа 4 пучка мотузок. Між ручками 1 пучок мотузок. І тепер починаємо плести. Ці заготовлені сегменти треба скріпити між собою. Як я вже сказала, для плоского вузлика треба 4 шнури. В шаховому порядку 4 шнури за допомогою квадратного вузлика треба скріпити. Робимо 1 вузлик. Добре це все стягуємо, закріплюємо і другий вузлик. Квадратний вузол складається з 2 вузлів. І тепер постійно в шаховому порядку плетемо. Від кожного сегменту я беру по 2 шнури. І таким чином плетемо перший ряд. Саме цей ряд буде скріплювати ці заготовлені мотузочки. Добре це все стягуйте, добре це все закріплюйте.
І такий подвійний вузол чудово скріплює ці окремі деталі докупи. І вже потроху вимальовується візерунок. Все це ретельно треба закріпити. Гарно так стягуйте. Дивіться, таким чином я скріпила мотузочки для того, щоб плести тільки половину кошика. Тут одна ручка. Справа від ручок 4 пучка мотузок, а зліва 3. Між ручкою 1 сегмент. Таку саму процедуру я повторюю з другою ручкою і з шнурами, які лишились. Тепер між собою мені треба їх теж скріпити. Скріплюю таким же самим вузликом. Ці вже великі деталі кріплю в одну лінію. До речі, тут вже всі шнури, які були нарізані. Все це вже докупи складено. Стулила ці дві деталі разом і закріпила вузликом. Тепер, для того, щоб було зручно плести, я знову ж таки закріплюю цю деталь на столі булавками. І починаю плести. Зліва і справа відкладаю по 4 мотузочки. І все плету цим плоским вузликом. Плоским квадратним вузликом. Один і другий. Все плетіння буде в шаховому порядку, як ви вже помітили. Кожний вузлик добре так затягую. Затягую добре, щоб все це трималось і було таким жорстким. І так доплетаю до кінця ряду. Вирівнюю мотузочки і починаю новий ряд. Відкладаю одразу 2 шнури. Це робиться для того, щоб плести саме в шаховому порядку. Поступово весь простір буде заповнюватись візерунком, але візерунок цей буде зменшуватись. Зменшуватись на конус, таким трикутничком. Починаю новий ряд і відкладаю 2 мотузочки з обох сторін, симетрично з обох кінців. І продовжую плести. Таким чином візерунок донизу зменшується. Зараз вже починає більш-менш вимальовуватись візерунок. Саме такий, який нагадує кошик. І з мотузок дивним чином з'являються ознаки кошика. Тож плетіння захватує, ця праця відволікає. Тож дивіться, плести
до тих пір, поки візерунок вже нагадує трапецію. І якщо полічити нижню лінію, нижній ряд, і буде 8 пучків квадратного візерунка, то плетіння на цій стороні кошика припиняю, перегортаю деталь на протилежний бік і зараз вже продовжую плести з цієї сторони. Куточки, верхні куточки з'єднала. Треба зібрати докупи верхню лінію кошика. Скріплюю знову ж таки пласким квадратним вузлом вгорі. Все ретельно затягую. Тут треба дуже довго виставити цей візерунок. Не поспішати і все підтягнути. І нижні частини, і верхні, і бокові. Якщо це складно, то попередньо це місце можна скріпити прищіпкою. Дивіться, в центрі, там де скріплені куточки, утворився квадратний вузлик. Беру з нього 2 лівих шнури і 2 шнури з візерунка. В руці в мене 4 шнури. Із них плету квадратний вузлик. Зараз все це треба добре виставити, підтягнути, закріпити, навіть відбалансувати візерунок. Це місце з'єднання не повинно потім виділятись. Це місце не повинно бути помітним, тож зараз в цьому місці не поспішайте. І все вляжеться на своє місце. Точно так я роблю з правої сторони. Відділяю по 2 шнури справа зліва і підплетаю це місце. Заплітаю візерунок. І поступово таким чином це місце буде заповнено плетінням кошика. Тепер надалі треба скріпити, сплести, заповнити це місце вузликами. Якщо буде трошки заплутано, не зовсім зрозуміло, то просто дотримуйтесь того, що кожний квадратний візерунок розташований в шаховому порядку один до одного. Це відео навіть не буду скорочувати, тому що саме тут заповнити буде дещо складно. Тому треба відстежувати логіку цього процесу. Постійно берете 2 мотузочки з сплетеного візерунку зліва і 2 мотузочки вже з правого простіру, котрий вже заплетений, і з нього робите квадратний візерунок. І дотримуйтесь рядочку. Якщо почали зліва, то цей рядочок і далі заповнюєте.
Якраз зараз починає новий ряд. З лівої сторони чудово видно під нахилом візерунок. З нього я беру 2 шнури, а поруч знаходиться квадратний вузол з 4 шнурів. З квадратного вузла в правій руці я беру тільки 2 шнури. В руках тримаю 4 шнури, з яких зараз буду плести плоский квадратний вузол. А він складається з 2 рядів. Одна затяжка і друга затяжка. І далі продовжую рядок. Тепер дивіться, всі ряди закриті, все рівнесенько сплетено. Зараз можна додати ще рядків, якщо ви схочете. Можна лишити і так. А це вже залежить від довжини шнурів, які лишились у вас в руці. Я вирішила додати ще 1 ряд по колу. Мій кошик буде трошки довшеньким. Таким чином, висота кошика вже готова і переходжу до наступного етапу. Тепер мені потрібно сплести донце. Навпроти ручок посередині відокремлюю 5 плоских квадратних вузликів. Вони випираються і їх дуже зручно відокремити. Викладаю так, щоб було зручно плести. В першому рядочку одразу відокремлюю з обох сторін по 2 мотузки і починаю плести. Так само, як і весь кошик в шаховому порядку. Плету візерунок. До кінця цього ряду і наприкінці не забуваю відокремити 2 мотузки, які будуть просто лишатись. Таким чином, щоб цей візерунок сходив потім на конус. І так, надалі квадратними вузликами в шаховому порядку плету до кінця рядочку, починаю знову і сходжу на конус. Поступово. Ну, а тут, я гадаю, зрозуміло, що якщо ви до цього моменту дійшли, бачите, що взагалі вимальовується знову візерунок в трикутній формі. І таким чином візерунок сходить взагалі на 1 квадратний вузол. Доплели цю сторону. Тепер перегортаю кошик на другу сторону і тут теж відокремлюю 5 квадратних вузликів. І так само плету. 2 сторони вже готові. Знову перегортаю на сторону. Для зручності зайву мотузку прибираю. Влаштовую все зручно, щоб зручно було плести. Відокремлюю 5 вузликів і знову плету. Загалом таких конусів 4, як в коробці. Якщо скласти докупи, нагадує конверт. Все це влаштовую так, щоб сплести цей конвертик. Дивіться, вигортаю на другу сторону. І ось так от мені потрібно сплести. Зараз треба точно знайти центр верхівки трикутничка. Відокремлюю тут 4 мотузки, і з них плету квадратний вузол. Тепер дивіться, 2 кінці мотузки я лишаю вгорі,
ці мотузки вже не вплетаю в візерунок. Лишаю тільки 2 мотузки. І ще 2 мотузки я беру з 2 боків сплетеного конусу, зліва і справа. Знову плету квадратний вузол, добре стягую всі мотузки і 2 мотузки лишаю знову на горі. А до тих, що лишились, додаю з обох боків по мотузці. І так заплітаю цей шовчик. Але обов'язково кожен вузлик треба дуже добре затягнути. Тобто і бокові мотузки, і 2 мотузки, які йдуть посередині, все це дуже добре треба стягнути, навіть з невеличкою силою. І таким чином виходить, що ці деталі з таким зшитим, плетеним швом. І так доходите до кінця трикутника, і так треба заплести всі 4 шва. Все добре стягнути, закріпити, і всі 4 шва так треба зашити, заплести. Головне, коли складаєте, знайти точно верхівку трикутника. І там відокремити 4 мотузки саме з середини верхівки трикутника. Всі сторони я зашила, сплела. Тепер посередині, на перехресті цих трикутничків, треба знайти середину і відокремити ті мотузки, які були центральні. 2 мотузки, які ми оплетали. Знайти їх, ось вони, бачите? Їх дуже видно. Я їх щеплюю звичайним вузлом для того, щоб помітити. І випадково їх не зрізати. Всі 4 ці мотузки, подвійні мотузки я знаходжу і відокремлюю їх. Ось вони в пучку, закручую їх на сторону і поки що їх не чіпаю. А тут вже прийдеться зрізати всі зайві мотузки. Зрізаю 2 см, десь приблизно 2 см. Можна 1,5 лишити. Воно нікуди не дінеться, не розплететься. Якщо ви вагаєтесь на рахунок того, що воно розплететься, можна скріпити клеєвим пістолетом. Це все можна заліпити. Але я так лишаю і нічого з ним не трапляється. Воно не розплететься. Воно дуже ретельно стягнуто. Стягнуто в цей візерунок. З усіх 4 сторін це все я зрізаю. Уважно зрізайте, постійно моніторте, де знаходяться центральні мотузочки. Ось вони в мене на стороні, щоб випадково їх не зрізати. Вони ще потрібні.
Ну а тепер працюю з центральними мотузками. Розпутую вузли, яким я закріпила ці мотузки тимчасово. Треба їх закріпити, і важливо їх закріпити сильно, ретельно, щоб вони тримались стабільно. Дивіться, це перехрестя подвійних мотузок. Я закріплюю їх таким чином. Перекидаю навпроти, на протилежний бік мотузки, одну навпроти іншої. Лишаю мотузки трошки піднятими, вони між собою утворили таке коло. А ті мотузки, які лишились по сторонам, з них мені треба сплести знову ж таки квадратний вузол. Ці мотузки заводжу в підняте коло і зав'язую вузол. Вузол зав'язую з однієї пари мотузок і з другої пари мотузок. Спочатку все це викладаю слабенько, зорієнтувалась і потрохи починаю затягувати. Все це треба затягнути дуже-дуже сильно. І це якраз дуже важливо – закріпити ці мотузки, стягнути їх ретельно, сильно, щоб вони тримались стабільно. І тепер я їх просто обрізаю. Все. Вигортаю кошик. Дивіться, який чудовий вийшов кошик. Кожний куточок треба витягнути, розрівняти. Ну, це ж просто диво, а не кошик. Чудова, чиста робота і донце, дивіться, як зашито. Всі куточки. Можна його трошки підрівняти. Класний виходить кошик. Вважаю, кожний може зробити такий кошик власноруч. Це не складно. Такий кошик стане в нагоді, особливо, якщо у вас квіти. Це чудова прикраса інтер'єру. Взагалі, використовувати такий кошик можна для будь-яких потреб.